Спасибо, сынок. Все буде добре, бабушки, не хвилюйтеся. Діточки, спасибо. Хай щастить вам, все буде добре. Спасибо, все. Діточки, спасибо. До побачення вам. Зі сльозами, квітами та синьо-жовтими прапорами зустрічають наших воїнів жителі визволених сіл. ЗСУ звільняють території на правому березі Дніпра. Вже зовсім трохи залишається до Берислава, Нової Каховки і самого Херсона. Залишається ще певна кількість всячого війська, немаленька. Може 15 тисяч, може десь такого. З купою техніки, з купою боєзапасів, всього іншого. Але з повними штанами того, що відбувається, коли та шпана біжить. Біжить від нашого натиску, а через ріку перейти безперешкодно не може. Аби рашисти так просто не подолали головну водну перепону, військові знову знищили дві ворожі переправи – понтонну та паромну – і поцілили по Антонівському мосту. У нас успіхи досить переконливі, напрямки ми не називаємо, але так, вже понад 400 квадратних кілометрів Херсонщини звільнено від окупантів. І ми просуваємось далі. Є напрямки, на яких заглиблення по лінії фронту відбувається до 20 кілометрів. У Херсоні вибухнув готель, де базувалася окупаційна ФСБ. Згодом вибухи роздавались і в Олешках. Ймовірно, і там мінус ще одна ворожа база. Російські військові намагаються тікати з Херсонщини, переміститись на лівий берег, щоб мати можливість у разі чого втекти в Крим. Від початку жовтня наші збройні сили звільнили від рашистів 29 населених пунктів області. І робота триває. Успіхи наших військових деморалізують противника. Эти три дня очень тяжелые были, да, что-то тогда вообще озверели, не знаю, что творят. И не буду подробности рассказывать, раненых много, до этого вообще каждый день там тачками увозили. Сейчас в окопах в основном сидим. Щоб уціліти, росіяни здаються в полон. Здайтесь добровольно, вам буде обеспечена життя. Тут питання, тут вода, тут все, одежда. Лучше здатись, щоб не було жертв. І не слухайте нікого. Українські військові вправно конфіскують у ворога й техніку. Ще один трофейний танк. Наші бійці вантажать його на трал. Загнаний в кут ворог цинічно опирається, обстрілюючи населені пункти. Противник продовжує терор мирного населення. Веде обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії населених пунктів, прилеглих до лінії зіткнення. В глибокий тил спрямовує ракети і дрони. На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як 30 населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Правдине, Мирне, Киселівка, Кобзарці та Велике Артакове. Орки продовжують терор, викрадають людей та майно. До того ж, після фейкових референдумів закрили виїзди з області. Вчора змогли виїхати лише 32 особи. За останні три дні всього 51 особа. Орки фактично тримають наших людей у заручниках, не даючи їм можливості втекти з обіймів «руского міра». А коли доводиться тікати, загарбники заміновують об'єкти інфраструктури та будинки. Звільнені від ординців села прочисують сапери, а військові крок за кроком, хоч і складно, просуваються вперед. Слава Україні! Слава! Юлія Зайцева, Андрій Кузьмович, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».